sportsmen around the world, and particularly those of us in boxing, really miss. Спортсмени з усього світу, і, зокрема, більшість із нас, боксери, по-справжньому сумуємо, дивлячись, як видатні таланти, як Василь Ломаченко та Олександр Усик, двоє провідних бійців на рингу, воюють на війні. І той факт, що вони не виступають, нас дуже засмучує. Сподіваюся, ми побачимо повернення дивовижних талантів у найближчому майбутньому. Displaying their amazing talents in the near future.